Махінації з землею нині є чи не найрозповсюдженішими у нашій країні. Для її дерибання використовують найрізноманітніші схеми. У сьогоднішньому випуску мова піде про те, як у сумнівний спосіб і за досить дивних обставин 100 гектарів землі поряд з Кам'янцем Подільським з державних перейшли у приватну власність. А головне, владні структури, котрі мали б контролювати дотримання законів, наче нічого не бачать. Ви дивитесь Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. В ніч з 18 на 19 травня невідомі переорали землю, що належить державному навчальному закладу Подільський центр професійно-технічної освіти у Кам'янці-Подільському. Ну, з вечорами було поле, все як було, з вечорами ще покропили хімію, а на утро приходимо, вже все здісковано, ячмінь вже викинув колос, вже все. І на рану все, що було посіяно, вже нічого здіскували. Ну, то як не здивувало, то ж там тут. Як все ж посіяно, скільки затрат пішло, і той приїхала його чорна земля. Здивовані і обурені працівники навчального закладу викликали поліцію. Ну, далі визвали поліцію, приїхала поліція, це все задокументувала. Хто дискував? Ну, вони ж нам не представлялися, хто вони дискував. Там вже поліція з ними. Ми цих осіб не знаємо, хто дискував, і що, хто вони. Вони нічого нам, ніяких документів не показували. Поряд з полем стояв джип з литовськими номерами. У авто сиділи невідомі люди. З працівниками навчального закладу вони відмовились спілкуватися навідріз. А джип був з литовськими номерами. Я підходив до нього, він сказав, що я вам документів ніяких не показую, хто ви такі. Державні номерні знаки на тракторах, що переорали засіяні землі, свідчили. Транспортні засоби зареєстровані у сусідній області. А трактора, коли ми вже прийшли утром, то це були черновицькими номерами трактора. 4 трактора було. Ну, документів, звісно, вони не показували. Там, не знаю, як мені, поліції вони предоставляли якісь документи. На цій землі проходили виробниче навчання учні навчального закладу. Ділянка була засіяна озиминою. На цій землі діти вчились, це все сіяли, практичне водіння було в них, і сіяли, і орали, і це все. Також землю, котру державний навчальний заклад володіє десятиліттями, просто переїхали і переорали невідомі. Більш того, Подільський центр професійно-технічної освіти у зерно на посадку, паливно-мастильні матеріали, хімічну обробку зимини вклав чималі кошти. Знову ж таки, державні кошти. Однак у поліції вирішили, кримінального правопорушення немає, а сторонам конфлікту радять звернутися до суду. 19 травня, 9 годині, до чергової частини Кам'янець-Подільського районного відділення поліції надійшло звернення від громадянина Вакарука Віктора Васильовича, жителя села Жовтневе, про те, що невідомими особами в селі Зінківці було переорено земельну ділянку, яка належить навчальному центру «Подільський центр». На місце події виїхала слідчо-оперативна група реагування патрульної поліції. На місце події було виявлено зняття шару ґрунтового покриття, також з залишеними рослинами зеленого кольору, про що є дані відмітки протоколу огляду місця події. Після збирання даних матеріалів заявнику рекомендовано звертатися до суду. Кримінального якогось правопорушення патрульні не виявили? На даний час ні. За словами директора державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» Михайла Рущака, вищевказаною землею заклад володіє ще з 1983 року. Починаючи з 1983 року, тодішньому середньопрофесійному технічному училищу номер 44 сільськогосподарського призначення в селі Зіньківці була виділена земельна ділянка площею 107 гектарів для ведення навчально-дослідного господарства. Воно було перепрофільовано у філію ВПУ 14, але незалежно від того, що було перейменування навчального закладу, власником майна, а також головним розпорядником залишалася держава, тобто Міністерство освіти і науки України. Все майно, і в тому числі земельна ділянка, передавалося як право наступництвом. У 90-х роках новостворена Зіньковецька сільрада висунула претензії на частину землі тодішнього СПТУ номер 44. Сільрадою було припинено право користування на 50 гектарів. Однак прокуратура району стала на захист навчального закладу. 11 грудня 1996 року Кам'янець-Подільським міськрайонним судом було прийнято ухвалу про незаконність такого рішення. Сільрада подала касаційну скаргу,
отрути у січні 1997-го було залишено без змін. На яке дійсно було винесено потім рішення як міськрайонної прокуратури, так і апеляційного суду, про незаконні дії сільської ради і повернуто дану земельну ділянку навчальному закладу. Площею 100 гектарів плюс 7 гектарів – це де знаходяться будівлі. З 2008 року дирекція навчального закладу звертається до Зінковецької сільради для виготовлення державного акту на право власності на земельну ділянку нового зразку. Сесія сільської ради засідала і приймали рішення постійно одні й ті ж про те, щоб відмовити навчальному закладу. Мотивації були різні. Один раз була мотивація – візьміть в оренду земельну ділянку, на що ми, звичайно, не погоджувалися. Другий раз відхиляли, тому що вже розглядали. У 2015 році навчальний заклад за власні кошти заключив договір з приватним підприємством, котре мало ліцензію на виготовлення держактів на землю. Дане підприємство виготовило нам всю необхідну документацію для здачі в Держгеокадастр, для виготовлення, звичайно, документів на право постійного користування земельною ділянкою. В липні місяці 2015 року ми подали всі дані документи до Головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області. І, на жаль, до сьогоднішнього дня ми не отримали жодної відповіді. За кілька місяців після подачі документів поле навчального закладу якимось дивним чином отримало кадастрові номери. Тобто державна земля ураз перейшла в приватне володіння. Але, як не дивно, за цей період на нашій земельній ділянці виникли кадастрові номери. В ніч з 18 на 19 травня невідомими особами вночі було передисковано та переорано всю нашу озиму і яру культуру, яку ми засіяли. На сьогоднішній день ми вже, мабуть, позбавлені можливості вести підготовку категорії трактористів категорії А1, А2, тому що якщо немає земельної ділянки, ми не зможемо підготовити високоякісного тракториста для сільського господарства. На думку директора закладу, у такий спосіб землі просто розбазарюють. А ці кадастрові номери виникли після виготовлення наших документів. Тобто я вважаю, і воно так наяву є, що після виготовлення наших цих через систему GPS, супутникову систему цих всіх документів, цим ФОК Назарук, розпочалось розбазарювання нашої земельної ділянки. Директор Подільського центру професійно-технічної освіти звинувачує у цьому голову Зінковецької сільради і головне управління Держгеокадастру в Хмельницькій області. Як ви вважаєте, хто в цьому якби задіяний, на вашу думку? Я вважаю, що той, хто її роздав, тобто головне управління Держгеокадастру в Хмельницькій області. Ну, мабуть, спільно з сільським головою. Якщо він мені забороняв, не давав, а там, виходить, можна все. Голова сільради відкидає усі звинувачення. Чиновник каже, що сам став заручником ситуації. Роздана громадянам без відома сільської ради. Значить, ми ні з ким нічого не погоджували, ми ні з ким нікому нічого не давали. Одна земельна ділянка виділена під 13 сотих для ведення фермерів, 13 гектарів, верніше, вибачаюся, для ведення фермерського господарства. Їй присвоєно кадастровий номер Довжоцької сільської ради. І податки сплачувати треба в Довжоцьку сільську раду. Я звернувся з листом до Держкомзема, до виконуючого обов'язки начальника Держкомзема. Прошу переглянути договір, коли вже цю земельну ділянку віддали, нам повинні поступати хоч якісь кошти. Значить, послали 10 квітня, відповіді до сих пор немає. Намагання прояснити ситуацію з фермером, як він отримав землю під ведення сільського господарства, нічого не дали. Тому я запитую оцього Іваніцького, чи як там його, Іваніцький, так? Фермера, так. Чому ти зразу не сказав, що ця земельна ділянка розташована на території сільської ради Зіньковецької, і гроші, кошти повинні бути сплачені до нашого бюджету? Відповідь була така, як мені сказали, так і я зробив. Питаю Довжоцького сільського голову, ти одержував листа для підтвердження ділянки земельної? Ні, не одержував. Інші 15 земельних ділянок, на котрі вже видані кадастрові номери, також не були погоджені з сільрадою. І кому вони належать, голова сільради не знає. Ми звернулися до начальника головного управління Держгеокадастру в Хмельницькій області з проханням прокоментувати ситуацію. У відповідь лише почули традиційне «це усе попередники». І щоб відповісти на наші запитання, необхідно піднімати усі документи. А тому звертайтеся з офіційним запитом.
Можливо, чиновник забув, що інформаційний запит робиться також і в усній формі. Відповіді чекаємо донині. Адміністрація навчального закладу звернулася до прокуратури. Люди, які оце зробили, вони просто позбавили дітей самого елементарного, що гарантує Конституція – навчання. Ми сьогодні вести підготовку трактористів у Кам'янець-Подільському районі більше не зможемо. Обласна прокуратура також не поспішає з відповіддю. У прес-служби повідомили, що найближчим часом буде заявлено позов. Щоправда, до кого – не уточнили. Що ж маємо у підсумку? Понад 100 гектарів державної землі, котра з 1983 року належить Міністерству освіти України, передають у приватне володіння. Хто ці нові господарі? І хто вночі переорав засійне поле – невідомо. Натомість прокуратура завіряє – триває перевірка. Я лише нагадаю, уже п'ятий місяць. Дуже заплутано? Спробую пояснити. Вище згадані землі знаходяться поряд з Кам'янцем-Подільським та селами Зіньківці та Довжок. Як розповіли місцеві журналісти, комусь дуже впливовому хочеться змінити призначення землі і пустити її під забудову. 100 гектарів під забудову. Коли сотка землі у цій містині коштує щонайменше 3 тисячі гривень. За скромними підрахунками ціна цієї оборудки сягає 30 мільйонів. Ми ще повернемося до цієї теми. Хочете знати більше? Дивіться Центр журналістських розслідувань.